Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Сьогодні гостем нашої програми є Ольга Мельник. Вона відома вже як екоактивістка і загалом як координатор громадської організації «Let's do it Ukraine» в місті Сміла. І вже чимало проєктів і в місті, і не лише в ньому були втілені завдяки її ініціативності. І от сьогодні ми будемо вести розмову про більш вужчу тему – це Всесвітній день прибирання. Що це, Олю, і які його традиції, скажімо так? Всесвітній день прибирання проходить в світі один раз на рік, третя субота вересня. Весь світ на сьогоднішній день до цієї нашої організації долучилася 191 країна і планується вивести в цьому році біля 60 мільйонів людей на це прибирання. Минулого року було 55. В цей день люди виходять на свої прибункові території, в парки, сквери, на якісь рекреаційні зони, зони відпочинку та прибережні зони, в кого є там або річка, озеро, море, можливо, в когось океани, і прибирають якісь певні ділянки. Вони збирають відходи, які утворюють, скажімо так, мешканці, сортують, хтось дає на переробку, хтось просто звітує, скільки вони зібрали. Минулого року долучилася вся Україна. В лідерах у нас був якраз Маріуполь. Там дуже багато вийшло людей на прибирання саме пляжів. Дуже потужно були Миколаїв. Так само Сміла минулого року прибирала, якщо хтось пам'ятає, наш стадіон «Локомотив». Долучилися діти, школярі, долучилися дорослі, навіть приїжджали з Сунок до нас прибирати, коли дізналися, що у нас є така акція. І, в принципі, ми зібрали досить таки багато видів сміття. Ми не могли його відсортувати, бо воно було просто в жахливому стані, але принаймні ми почистили наш парк біля стадіону. А в чому особливість? Тому що є там якісь екологічні акції і навесні. А в чому особливість саме цієї і цієї організації, яка об'єднує от людей на таке прибирання? Особливість нашої організації є те, що ми формуємо культуру чистоти. Для того, щоб, тому що прибирати це добре, але головне сформувати культуру в дітей, в підлітків і навіть в дорослих, щоб просто цього сміття не утворювалось, тобто культури чистоти, і обов'язково, щоб люди правильно поводились з відходами. Всі відходи, які ми утворюємо вдома, можна сортувати і здавати. І от саме як утворювати менше, от саме ця організація зараз займається таким потужним з такою пропагандою, збираючи відходи, показуючи, що їх є відходи, які можна не утворювати і відповідно не викидати. А які будуть формати прибирання саме в Україні? Чи вплинув от воєнний стан на ці формати? Адже не скрізь можна до річок там ходити в ліс, наразі не підеш. Так, на жаль, України є території, які окуповані, тому у нас запровадили декілька видів прибирання і переформатували їх таке. Є, якщо, скажімо, зона безпечна, це може бути загальне прибирання, коли мешканці можуть вийти на якусь обрану ділянку, яка повинна обов'язково бути погоджена з адміністрацією, перевірена на, скажімо, її безпеку, обов'язково затверджена. Інші формати, які можуть долучитися родини. Це можна перебрати свої шафи, свої власні речі, речі дітей, які ви вже не використовуєте, але все одно вони займають якусь частину, скажімо, простору, так, який заважає, і віддати його в даному в даний час це як на благодійність, навіть ті, хто потребує цих речей. Ще один з видів, якщо, скажімо, не можна вийти на якісь території, можна походити в себе в місті, в якихось прилеглих територіях і віднайти пункти сортування та нанести їх на мапу. Це більше стосується дітей, підлітків, молоді, яким би це було цікаво, і зареєструвати на нашій сторінці «Let's do it Ukraine». Це є мапа всієї України, яка потім буде 1 жовтня оприлюднена на світовому рейтингу, скільки в нас є пунктів прийому вторсировину. Чи можемо ми здавати, не просто викидати сміття як сміття, а саме здавати його на переробку. І один із самих безпечних видів прибирання, яке буде в цьому році для українців, це цифрове прибирання. Що це тоді цифрове прибирання? Адже це звучить дуже цікаво. Так, цифрове прибирання – це такий перший формат. Він як і для України, так і для всього світу відбувається вперше. І от такі невеличкі хочу навести по нашим гаджетам, як ми за допомогою наших телефонів, комп'ютерів, ноутів і взагалі за допомогою інтернету викидаємо так само в повітря парникові гази у вигляді СО2. Тобто наш телефон загрожує не тільки, що він засмічений і ми не можемо ним функціонально користуватися, а й тим, що він дійсно ще й природу шкодить. Так, він шкодить
навколишнього середовища. Так, тому що ми його постійно підзаряджаємо. Він у нас буває таке, що хто багато працює в інтернеті, так само як і я, багато користується, ми його іноді протягом дня треба його підзарядити, іначе він до вечора просто не витримує за великого потоку інформації, коли ми перебуваємо в соцмережах. Трохи цифр. Один спам-лист, який приходить до вас на почту, викидає 0,3 грама СО2. Для порівняння, 1 мільярд таких листів викидає в повітря СО2, як 3 мільйони автомобілів. Тобто дорівнює, тобто це величезна, скажімо, енергія, яка могла б не витрачатися. Могла б не витрачатися, дійсно, якщо спам-листи не розслати або робити розсилку, якщо ви робите розсилки свої власні, щоб вони були тільки тим, кому вони будуть потрібні, а не просто спамити. Як ще можна почистити телефон? Що там ще є зайве? От натякнути людям, щоб розуміли. В телефоні це у нас іде перевірити пам'яті, перевірити кеш, повидаляти старі фото, можливо, які не потрібно, відео, які у вас вже там застарілі, можливо, ви просто обмінялися якийсь там свято, які не важливі для вас, тобто передивитися, що є важливе, неважливе. Все, що не потрібно, видалити. В телефоні можна видалити програми, які ви не користуєтеся. Телефон зазвичай показує, які програми ми використовуємо постійно, які не постійно. От я, наприклад, себе зараз під час війни видалила ті додатки, якими я шукала квитки там, чи на літаки, на потяги, оці всі, тому що вони мені не потрібні, розумію, зараз не той час я їх повидаляла, вони в мене їх немає. Якщо потрібно, я заходжу через браузер і шукаю конкретно там, але зараз не встановлюю їх на телефоні. Так само, так як я ще і фотограф, в мене дуже багато фото, зараз постійно, кожного дня намагаюся 5 хвилинок приділити їхньому сортуванню і передивитися, чи немає їх в мене продубльованих. Один із таких кроків, яких можна було зробити, це зберігати свою інформацію, особливо якісь потрібні, можливо, документи, листи в хмарному сховищі. І тоді ви будете мати доступ з будь-якого комп'ютера. В мене теж така ситуація буває, що треба якийсь лист, я знаю, де він, яка папка в мене на моєму ноуті, але, на жаль, якщо він то не з тобою, ти вже до нього доступу не маєш. Хмарне сховище дає тобі доступ з будь-якого гаджета, свого власного, не свого, ти заходиш просто під своїм паролем і робиш. Ви ще зазначали про те, що є якась конкурсна основа от в цьому змагання якесь, де тоді потрібно реєструватися, щоб бачити, скільки українці видалили, скільки інші країни видалили. Рейтинги країн будуть оприлюднені вже 1 жовтня. Саме головне провести і цифрове, і таке прибирання до 17 вересня. 17-го виходить на Всесвітній день прибирання весь світ, але цифрове можна робити в будь-який день, ви можете робити його поступово, там, приділяючи 5-10 хвилин кожного дня, або виділити собі цілу годину, почистити телефон, зайти до нас на сторіночку нашої організації Let's Do It Ukraine, і там буде ссилочка на реєстрацію, якщо ви зробили цифрове прибирання, ви пишете, хто ви, з якої ви бажано області, помічайте наше місце, це обов'язково, тому що Черкащина має свій рейтинг, місто Сміла буде мати свій рейтинг на Черкащині, і плюс ще рейтинг України. І скільки обов'язково мегабайтів або гігабайтів ви видалили. І неважливо, якщо це буде мало, головне, що це буде, щоб ви приділили. Навіть якщо ви виділили всього 5 хвилин, видалите там буквально навіть кеш, звичай, від 600 метрів до 1 гіга, він все одно займає на смартфонах, на сучасних, навіть це вже буде великим плюсом, якщо ви зробите і зареєструєте себе як учасника. І навіть якщо ти українець, який за кордоном, ти все одно пишеш українець, свою так. область українською, тоді ти ці бали додавляться українець. Так, так, так. Якщо ви українці за кордоном, це дуже класно, тому що ви додаєте своєму місту, рідному, звідки ви додаєте в рейтингу саме по гігабайтам. І ми сподіваємося, наша вся організація, я особисто, що все-таки Україна в цьому році зможе по цифровому прибиранню зайняти перше місце. Добре, ще б хотіла уточнити, якщо все ж таки будуть місця прибирання, ви кажете, їх не можна оприлюднювати публічно, так? Треба збиратися, от якусь саму форму, як правильно це буде відбуватися, як людям от наголосити. Місце збору, як буде визначатися? Так, на цей рік, так як у нас військовий стан, ми не можемо оприлюднювати офіційні локації, які будуть прибиратися. На мої особисті сторінки та також на особисті сторінки «Екосміла», там, де публікуються всі такі… У Фейсбуці, скажу. У Фейсбуці, так. Це Фейсбук. Буду робити розсилочку для освітян,
щоб вони змогли долучитися окремо. Тобто тут будуть форми реєстрації, всіх бажаючих зможуть зареєструватися і вже потім або в Телеграмі, тобто це будуть приватні розсилки, де ми збираємося, які локації. Плюс ще ви можете долучатися і так само на мої особисті сторінки або на сторінки Екосміла, писати, які б ви локації б хотіли, ми будемо їх просто включати до листа з дозволу прибирання саме цих локацій. Але є такий нюанс. Якщо у вас, скажімо, 3-5 осіб, активістів, ви хочете прибрати якусь невеличку ділянку, ви знаєте, що поряд є бомбосховище, куди ви зможете піти, якщо буде повітряна тривога, від вас потрібно фотографії до того, як ви почали прибирати, скільки, який об'єм ви сміття зібрали, обов'язково ці пакети, куди ви збираєте донести їх до сміттєвих баків, і пофотографувати локацію, яка стала після того. Ці всі фотографії можна так само зайти на сторінку Let's Do It, зареєструватися, або надіслати мені в приватні повідомлення, я вас зареєструю і, відповідно, той об'єм сміття, який ви зібрали, додасться до загального об'єму, який буде збирати Україна. Навіть от такі невеличкі прибирання, навіть прибудинкових територій можна організовувати біля себе. Ви зазначали про освітян. Якщо діти зараз на дистанційному навчанні, все одно теж можуть заклади долучатися до цього проєкту? Заклади, я думаю, заклади саме краще, якби долучились до цифрового. От саме діти, які мають дуже багато сторіс, які зараз дуже багато знімають відео, тобто вони такі дуже активні в соцмережах, і TikTok, і інстаграми. От для них, для мене, ну, от на сьогоднішній день, саме актуальне буде цифрове прибирання. І, до речі, якщо ви проведете таку, скажімо, таку акцію, ви можете зареєструвати свій заклад, і в нас 30 вересня будуть для закладів освіти окремі призи. Як підсумок нашої розмови, тож, що повинні зробити люди до 17 вересня? І з того, що ми пропонуємо, наша організація Let's Do It Ukraine, це можна провести. Цифрове прибирання своїх гаджетів, телефонів, ноутів, браузерів, почистити свою історію, почистити кеш і почистити зайві, видалити зайві документи і спам-листи. Це те, що можуть зробити всі і будь-де. І обов'язково зареєструвати себе на нашій сторінці Let's Do It Ukraine, можливо поставити хештеги Let's Do It Ukraine і плюс цифрове прибирання в соцмережах, розказати про це іншим, залучити своїх рідних, знайомих, колег до такого цифрового прибирання. Якщо ви колектив, організація і ви можете прибрати прибудинкову територію біля себе, будь ласка, пофотографуйте до і після, як це відбувалося, сфотографуйте, скільки сміття відходів ви зібрали. І так само ви можете зареєструватися на нашій сторіночці Let's Do It Ukraine, що саме ви провели. Якщо треба якась такова інформація, можливо її знайти, буде на моїй сторінці, а також на сторінці Екосміла, де детально розкажу, як буде відбуватися цифрове та індивідуальне прибирання прибудинкове. Якщо ви хочете долучитись до прибирання в самому місті, воно відбудеться в нас 17 числа, 17 вересня, так само, як і в всьому світі. Це будуть невеличкі 2-3 локації, про які дізнатися можна буде тільки в приватних повідомленнях. Тобто ніде на загал вони розповсюджені не будуть. Але крім того, якщо ви зберетеся 2-3 особи і поприбираєте біля своїх будинків, зможете пофотографувати і так само написати, скільки ви чого зібрали, це теж буде добре, ви це можете зробити в будь-який день до 17 вересня. Я так розумію, основна мета цього проєкту – і прибрати, і навчитися сортувати. Так, тут основна мета – саме сформувати культуру, щоб ми все своє сміття доносили до смітників. І менше його формувалося. І менше його формувалося взагалі. І коли ми будемо вже його сортувати, тоді ми будемо, коли купуємо, будемо відразу думати, а чи правильна упаковка, чи виробник це зробив. Хоча закон вже прийнятий, дуже багато виробників ще не перелаштувалися, бо в нас військовий стан, але ми, як споживачі, можемо сформувати цю культуру навіть того, що нам пропонують. Дякую, Оля, за цю розмову. Я гадаю, що у нас буде ще не одна зустріч, адже ще багато можна про що поговорити, дійсно про ці шпакування, куди його дівати, де ці місця сортування є у Смілі і як ними правильно користуватися. Так. Тож дякую вам наразі і глядачам бажаю приєднатися до цієї акції, про яку ми розповіли. Будьте активними, давайте наше місто і наші гаджети зробимо чистішими.